такою парадоксальною. Я був користувачем, який свій час був наскільки щасливий, що працював в ІТ, що мені от все було гарно, все от задовольняло мої якби, от тоді вимоги. Можна такі великі, але якби задовольняло. А потім от Ємакс став працювати так, як от треба. І що мені робити? Я пішов повісив бабзилу багакот, а виявляється, майтинер все і пішов. І я тоді взяв і став майтинером тоді Ємакс. Ну, правда, потім вечора до мене підключилася мене. І до чого це? Що для такого користувача у мене була можливість просто, якраз як розношені тапочок, да, якби, що де у вас щось жме, ви можете виправити по собі. І альтернатива з тим і гарно, що якщо у вас протезі дуже стабутили, ви можете, як кажуть, поєднатися і розносити під собі. І він не то, що може гарний по своїй річ, але він для мене особливо, ну, як би сказати, він гарний, тому що все, що було в ньому не гарно для мене, я якби мав можливість, я дійсно виправив, і він якби от. Так і для вас. Якщо у вас є якісь проблеми, то є можливість їх виправити. То, як кажуть, просто поєднатися до позалобників і внести ці виправлення в ті пакети, які от, якби, хтось їх перестав нормально підтримувати, а ви взяли і виправили те, що вам не подобалося, і стало все краще. Отак. Це якби це феодальний цей підхід, і він робить на рівні окремого пакета. Проблема просто в тому, що на рівні тисяч пакетів він вже погано. Ще питання? Немає? Дякую. Наступна доповідь – це Бойко Венкевич Лобі. Остання купової віртуалізації в начальному процесі питання електроніки. Андрій. Бойко. Я хочу сюди. Там якийсь автор. Це ви? Я розраховую на Бойко. Я перепрошую. Співавтор не приніс презентацію, пропускаю презентацію. Зараз я її шарю. Вибачте, будь ласка. Тоді наступна буде бізнес, напевно. Піскозуб. Куша, Піскозуб. Досвід та перспективи використання відео ПЗ у видавничу політичній галузі. Презентація є? Це співавтор. Але будете доповідати. Доброго дня. Я буду представляти дві точки зору. Ну, по-перше, точку зору кінцевого споживача орієнтовано на конкретно певного галузі застосування програмного забезпечення. Тобто, скажімо так, платформа, яка це операційна система і так далі, не є регулюючою. Головне, наскільки якісною в мене є програмне забезпечення, щоб вивести відео професійний бізнесовий продукт. Ну і друга точка зору. Оскільки я викладач Української академії друкарства і готую студентів, які пізніше цю галузь будуть ставати фахівцями, ну то мене цікавить питання, взагалі наш колектив власне авторський цікавить питання, як навчити студентів якісно володіти цим програмним продуктом. Значить, які виникли у нас при цьому, звичайно, проблеми, які у нас виникли майбутні такі ідеї, впровадження і так далі. Наш такий короткий досвід, можливо, це було б навіть дуже доречно, що воно і як після доповіді пана Григорія Злобіна про досвід Львівського державного університету, національного університету, коли я ще вчився був державним. Зараз, звичайно, ось наш досвід, можливо, стане в користь тим, хто тільки починає ставати. Ну, взагалі кажучи, ми всі є, можливо, я так перебільшую, але мені здається, мігрантами з Мінкуса. Хто раніше, хто пізніше, але цей досвід мігрування з Windows середовища Linux, наприклад, є дуже корисним багатьом. І дивлячись навіть на те, що були згадки про те, що зараз продаються переважно апарати наші ці комп'ютери, ноутбуки, нетбуки і так далі, вже
з своїми версіями переважно Windows, майже немає, не зустрінете ви десь на ринку от, з версіями Linux. Це теж говорить про якусь таку політику, яка, можливо, є недальновидною. Так от, що я хотів би сказати. Ну, вибір наш. Ми почали десь приблизно років 10 тому. Скористувалися ми переважно продуктами, які були розплатформеними, тобто працювали з Windows, це були PHP, MySQL. Ми створювали такі застосунки. До речі, про цей термін теж можна сперечатися, але мені здається, що він кращий, ніж додатки. І, власне, поставлено питання, на яку платформу перейти для того, щоб застосовувати ліцензійно чистий продукт. Ви розумієте, що всі ми маємо з цим справу, всі це стосується, ця проблема виникла не на рівному місці і не вчора. І бажання працювати на ліцензійно чистому продукті було чисто таким прагматичним. Тоді, в той час, власне, версій не було дуже багато. Були спроби скористатися, було недостатньо багато прикладного програмного забезпечення. Враховуючи, що наша галузь – це галузь поліграфія, видавнича, справа цифрові технології, то питання якості дуже важливе було. Мабуть, всі присутні, якщо ви навіть не знали цього, то здогадуєтеся, що переважною платформою для дизайнерів поліграфістів – це Apple Macintosh. Це виключно закрита система з виключно проприєтарним програмним забезпеченням, яке може собі, взагалі кажучи, дозволити не будь-що. І переважно цим користуються солідні видавничі фірми. Для невеликих таких, які з'явилися недавно, і середніх, за розміром бізнес-структур, таке задоволення є недостатньо, ну, скажімо так, майже неможливим. І донедавна переважно користувалися так званими піратськими версіями, поки не почало в нас загострюватися питання про авторське право. Це питання виникло в багатьох дуже наших, ну, скажімо, колишніх випускників, які до нас звернулися з такими питаннями, що зараз компанія Adobe і багато інших компаній, які випускали продукцію для обробки цифрової, власне, графічної, текстової інформації, для верстання видань, для підготовки оригінал-макетів і так далі, і так далі. Я не можу весь технологічний цюжок перераховувати, тим більше, що для економії часу я навіть згадаю, що все це в більшості нашої групи надруковано. То виникло питання вибору платформи. В кінці кінців ми зупинилися на найбільш близькій за інтерфейсом платформі, оскільки наші випускники всі раніше були виховані на Windows, на Microsoft. І зрозуміло, графічне середовище Windows, де, як кажуть, з'явилося підсвідомість. Ці точки зору було вибрано дві платформи. Ну, в першу чергу це було Ubuntu. Ну і пізніше ми Ubuntu під графічними оболонками GNOME або KDE. І другий варіант був вибраний Mint. Обидві платформи, вони фактично Mint, це як клон Ubuntu, ви розумієте самі, що там майже практично відмінностей небагато. Сподобалися з тої точки зору, але виникли проблеми якості програмного забезпечення для кінцевого споживача. Тобто процедури обробки графіки, це і растова, і векторна графіка, самі програми, які забезпечують відповідну якість. Особливо вузьким місцем донедавна була ситуація з верскою. Ну, мабуть, всі з присутніх пробували себе у бейджмейкері і в сучасніших пакетах під Windows. Ви розумієте, що для поліграфії важливі є деякі технологічні стандарти. Тобто кольори кодів, які можуть бути потім створені, наприклад, в кольори поїхать смик. Пізніше ми повинні вміти зробити різні технологічні препроцеси, які для друкування безпосередньо по технології print on demand, computer to plate і так далі могли би спрацьовувати. Виникли дуже серйозні проблеми, власне, з якістю кінцевого продукту. В кінці кінців ми весь час відслідковували це наростання якості програмного забезпечення, і остання версія, наприклад, програми для верстки,
оригінал макеті Skyros версії 1.4 вже, на нашу думку, стала достатньо функціональною для того, щоб забезпечити хорошу вихідну кінцеву якість. Я не буду зосереджуватися на технічних подробицях. Це була перша точка зору про власне застосування і наш досвід у поліграфії виробничої справи. Крім таких чисто поліграфічних аспектів, я скажу, що ми мали справу із інженерними пакетами, CAD-системами, які використовуються для проєктування числових розрахунків. Дуже великі потреби у нас виникли у використанні комп'ютерної математики. Тобто пакети, які є аналогами відповідних Windows-орієнтованих речей, зараз вже практично майже в повному такому, майже в повному, я би сказав так, обсязі перенесені і на платформу Linux. Крім того, звичайно, нас от друга точка зору цікавила, як буде сприйнято нашими студентами. Ось така наша орієнтація, яку ми пропагуємо у себе для того, щоб заохотити їх вивчати інші операційні системи. Ну, бо переважно студент має готовий ноутбук, куплений в магазині, вже там є в нього все, що треба, і він користується, іде по шляху найменшого попиту. Оскільки була вибрана власне така політика по зближенню інтерфейсу, а оскільки графічний інтерфейс вже відрізняється в невеликих подробицях, згаданих, побуваних і так далі, то ми були здивовані, з яким задоволенням були студенти цього заохочені і з великим задоволенням почали використовувати і допомагати нам навіть в пошуку програмного забезпечення під різні такі от виробничі навчальні проекти. Ми розробили відповідні навіть веб-орієнтовані системи для тестування знань, власне під вільне програмне забезпечення повністю. Появилися у нас підручники, посібники з рифмами освіти. Я б радий завжди представив вам зразки, але, на жаль, зараз останні такі найцікавіші є ще в друці, то, можливо, якось зв'яжемося по інтернету. І перспективи, я вважаю, зараз є настільки великими, що нам просто ось ця конференція, якщо б її не було, то треба було б їхати. Тому що є аналогів таких, щоб можна було так вільно. Гарно спілкуватися на тему вільного програмного забезпечення, просто в мене все. Будь ласка, питання. Мене від майбутнього політистів скажуть питання. Які переваги цієї програми над програмами, які працюють Windows? Це Quark і InDesign. Які переваги цієї недоліки? Переваги і недоліки. По-перше, ці програми є хороші, і Quark, і InDesign. Але InDesign це Adobe. А Adobe вимагає відповідної ліцензії. Ліцензія, якщо ви знаєте, вже не як офіс $200, а додати кілька ще так нуликих, можливо, того може не вистачити. Аналогічні вартість ліцензії і так само CAD-систем для інженерів, розробників конструкції різних. Тобто ми не можемо собі в наших умовах державного фінансування дозволити таку розвитку. Аналоги для обробки, скажімо, векторних даних, це як Inkscape, для верстки це і Scribus. Причому Scribus повністю наша власна думка, версія 1.4, яка з'явилася в січні 2012 року, вже відповідає всім таким стандартам для підготовки кінцевого продукту верстки. Власне, вас InDesign можна вважати виховним аналогом цієї Scribus. Ще питання. Питання. Для поліграфії важливе питання шрифтів. Чи стикалися ви з цими проблемами? Чи були якісь проблеми з Windows-системи з шрифтами до вас? Питання дуже дійсно видно, що ви розумієте справу з глибокого місця. Так от, питання шрифтів виникало років 10 тому, 5 тому. Зараз це питання для ринка. По одній простій причині. З'явилася маса конвертерів Windows шрифтів у середовищі Linux. Зокрема, в середовищі LibreOffice, OpenOffice і так далі.
Ну і відверто скажучи, коли ми вчимо студентів і пояснюємо їм ну, такою фразою, що все, що ви створили під Windows, наприклад, в офісі в Microsoft, ви можете вільно відтворити і скористатися цим у LibreOffice, але навпаки ви цього не можете, цей аргумент є останній. Ще питання. Як називається книга, яка готує ці продукти? Називається Linux у поліграфії та видавничі справи. Ну, я дам координати найближчим часом, як тільки вона є. Чи є ще питання? Дякую, добре. Наступно буде Чуковський ескез. Це можливість цікавого навчання від молодача до науковця.